Все почалось з того, що головний пожежний рятувальний службу округу Монтгомері, штат Алабама, США Девід Грац у липні 1974 році звернувся до Центру спортивної медицини університету Маріленду в лабораторію людського розвитку для розроблення тесту фізичних можливостей кандидата на посаду пожежного. На цю зустріч були запрошені доктора Дотсон, Санта-Марія, Девіс. Питання стояло в тому, що тест повинен бути швидким та мати в собі перевірку основних функцій роботи пожежного в бойових умовах. Завдяки фінансуванню пожежної адміністрації США згодом презентували проект дослідження. Було відібрано випадковим чином 100 пожежників, які пройшли аналіз фізичних навантажень, що містили в собі показники серцево-легеневої та м'язової систем організму. В ході тестувань та досліджень паралельно за підтримки Інституту пожежно-рятувальних робіт штату Меріленд США доктор Дотсон та доктор Девіс розробили критерії завдань тесту. До нього входили найчастіше виконувані фізичні навантаження на пожежі, підйом по сходах, підняття на поверх рукавних складок та рукавів в цілому, вибивання дверей, подавання води на гасіння пожежі, рятування потерпілого. Кожен зі 100 обраних рятувальників виконували ці вправи у повному бойовому спорядженні, так як на пожежі, в тому числі, робота в апаратах на стиснутому повітрі. Після всіх досліджень та тренувань результати статистично співвіднесли з результатами тесту, що показало високий взаємозв'язок між особистістю та роботою. Це відбулось у 1976 році, а вже у 1991 році доктор Девіс зловив себе на думці, чому б не створити конкурс, який би підкреслив унікальний характер пожежної служби і демонстрував таланти та можливості пожежних. Адже у 1976 році під час проведення досліджень спостерігалась конкуренція та спортивний характер серед рятувальників. На початку 1991 року він звернувся до Ради уряду Вашингтон, округ Колумбія, що підтримали його ідею, закликаючи керівників пожежних департаментів країни до співпраці та конкуренції. З їх схвалення почалась робота над підготовкою офіцерів та правил проведення змагань. І ось все готово. 5 травня 1995 року команди з 5 департаментів пожежної охорони столичного округу зібрались для того, щоб провести те, що надалі буде називатись Firefighter Combat Challenge. Як тільки перший учасник почав виконувати вправу та піднявся на башту, натовп вибухнув оваціями. Це додало Девісу впевненості у тому, що все робиться правильно і це потрібно. Ще додало впевненості телевізійне покриття та стаття в журналі Fire Chief. Це було перше зерно майбутнього. Перші змагання було виграно командою з округу Принца Вільяма, штат Вірджинія, з часом 10:08. До 1993 року змагання поширились по всій країні та проводились до 20 разів на сезон. На даний момент змагання проводяться по всьому світу. Вони являються запатентованим та ліцензованим продуктом, що в свою чергу дає можливість проводити змагання на високому рівні. Сподіваюсь, що такий вид спорту пошириться і в нашій спортивній Україні.